Привіт, друзі! Ми раді, що ви приєдналися до нас, щоб дізнаватися багато нового і цікавого. Добрий день, малята! Так, і почнемо сьогоднішню нашу передачу з нашого тіла. Ну, зазвичай ми знаємо, так, що наше тіло, в нашому тілі є різні органи, також руки, ноги, це, все ми знаємо, все ми вивчаємо, все ми бачимо з народження. А є те, що ми іноді навіть не підозрюємо. І давайте зараз подивимося цікаві факти і дізнаємося, про що ми не знаємо про наше тіло. Привіт, друзі! Пропонуємо вам сьогодні дізнатися безліч цікавих фактів про своє власне тіло. Це лише факти, які безліч разів підтверджені і нічого більше. Тож, поїхали! Виявляється, при народженні кісток у людини набагато більше, ніж у дорослому віці. З часом деякі з них зростаються і замість 300 кісток виходить 206. Навіть найпростіша емоція вимагає від наших м'язів неймовірної кількості дій. Звичайна посмішка можлива тільки при одночасному скороченні близько 17 м'язів. А для того, щоб насупитися, скоротитися повинні не менше 40 м'язів. Кожна активна людина за день робить як мінімум кілька тисяч кроків. Ця дія не здається якимось складним. Але якщо розібратися в цьому питанні, то виявляється, за один крок починає працювати більше 200 м'язів нашого тіла. Найчастіше людина протягом дня використовує м'яз під назвою язик, в результаті чого він є найсильнішим в тілі. Посунути щось важке або підтягнутися на язиці у вас точно не вийде. Однак співвідношення його сили до розмірів і маси найефективніше і дасть фору будь-якому іншому мускулу. Ось таке цікаве наше тіло. Тобі сподобалися наші факти? Так, дуже. Гадаємо, що вам також вони сподобалися. А зараз ми розповімо вам про петербурзького сфінкса. Це така собі порода кицьок. Розповіси нам? Звичайно. Давай. Петербурзький сфінкс – це середній за розміром кіт з витягнутим тілом. Він абсолютно лисий, але я вважаю, це не робить його менш граційним. А також у нього дуже особливий постав ушей, який називається англійським. Завдяки ньому йому на вухо можна легко поставити, наприклад, аркуш паперу, і він не впаде. А також, якщо потрогати цього котика, то його тіло здається трохи таким гарячим. Так, і ще він, не знаю, може комусь і подобається, але у нього немає шерсті, тому якось на дотик він не дуже приємний. Ніколи не трогала його? Ні. Так, давайте не дуже зараз. Хочу. Не дуже хочеш. Але все одно ця кицька гарна по-своєму. У неї дивні вуха, хвіст, і все інше. Давайте зараз подивимося сюжет і дізнаємося багато нового. Петербурзький сфінкс – тварина ласкава, миролюбна і доволі товариська. Єдине, що вона не любить, так це самотність. Їй необхідно як можна більше спілкування, якщо вже не з людиною, то хоча б з котом. Кицька завжди ходить за своїм власником і при кожному зручному випадку забирається до нього на руки. Тварини цієї породи неймовірно розумні. Навіть при спілкуванні з ними здається, що вони ловлять і розуміють буквально кожне людське слово. Незважаючи на нелюбов до самотності, вони завжди вміють розважити себе самі, особливо якщо знайдуть на підлозі підходящу для галасливих розваг дрібничку. До речі, чим більше в житті сфінксів іграшок, тим краще вони себе почувають. Так, дуже така гарна, весела кицька, яка полюбляє бавитися і для якої потрібно купувати багато-багато іграшок. Ну що, на сьогодні у нас все. Ми розповіли вам і про петербурзького сфінкса, і про наше тіло. Тому будемо завершувати, а для завершення вам пропонуємо переглянути мультфільм. Ми прощаємося з вами, бувайте! До побачення!